Внимание! Говорит Москва! Передаем важное правительственное сообщение. Граждане и гражданки Советского Союза, сегодня в 4 часа утра, без всякого объявления войны, германские вооруженные силы атаковали границы Советского Союза. Радянський Союз довгий час брехав людям, що керівництву країни не було відомо про агресивні наміри Третього Рейху по відношенню до СРСР у 41-му році. Менше знаєш, міцніше спиш. Так вважав Радянський Союз, що громадяни, натовп – це маса, яка легко скочується в паніку. Через це радянським людям багато не повідомлялося про події початку Великої Вітчизняної. Хтось здогадувався, інші нічого не підозрювали. Можливо, що й зараз багато хто пам'ятає про словосполучення «без оголошення війни». Ось саме суть радянської брехні полягає у цих двох фразах – «віроломно» та «без оголошення війни». Нібито несподіванка нападу стали причиною поразок першого періоду радянсько-німецького військового конфлікту. У Радянському Союзі заявили, що гітлерівці надійшли віроломно. О 4-й ранку, коли сон дуже міцний, вони напали на Радянський Союз. Інтернетом ще бродить картина. Чоловік і жінка сплять у своєму будинку в ліжку, а небом летить купа німецьких літаків. Коли Сталін уже пішов із життя, цей міф розвінчали. Виявляється, що 22 червня приблизно в обід Молотов прийняв німецького посла фон Шуленбурга, який вручив радянському уряду документ про оголошення війни. Виходячи з цих даних, можна сказати, так, німці вчинили віроломно. Але й війну офіційно все ж таки було оголошено. Радянському уряду було вигідно надати інформацію так, ніби злочинець Гітлер вчинив дуже підло. Зранку підтягнув війська і напав. Якби він зробив інакше, то було б зовсім інше ставлення. На кшталт того, так, Гітлер – це ворог. Але він хоч би попередив про свої плани, оголосив війну. Починаючи з квітня і аж до 22 червня 41-го року, СРСР та його вище керівництво отримували десятки різних повідомлень і розвідданих, які інформували про агресивні плани Третього Рейху проти СРСР. Вночі 22 червня 41-го року керівник закордонних справ СРСР В'ячеслав Молотов прийняв німецького посла у Москві Фрідріха Вернера фон Шуленбурга. Тоді Шуленбург і передав Молотову ноту початку війни. О 4-й годині ранку того ж дня в німецькому МЗС міністр закордонних справ Третього Рейху Йоахім фон Ріббентроп повідомив радянського посла в Берліні Володимира Деканозова про початок війни і вручив письмовий меморандум, в якому було викладено претензії німецького уряду до СРСР та пояснено причини нападу. І де-факто, і де-юре це було офіційним оголошенням війни Радянському Союзу. Як і багато іншої радянської брехні своєму народу, ця була своєрідною завісою. Треба було пояснити, як так сталося, що 41-го року німецькі війська вдалося зупинити лише під стінами Москви. Мовляв, весь передвоєнний період Радянський Союз тільки те й робив, що послідовно боровся за мир і всіма способами відтягував початок війни. Але підлий і підступний ворог все одно напав зненацька, коли до цього ніхто не був готовий. Саме тому провалилася оборона. Саме тому війська, замість того, щоб розбити агресора малою кров'ю на чужій території, змушені були відступати до самої Москви. Саме тому 6 радянських республік надовго опинилися під нацистською окупацією. Згодом під впливом багаторазового повторення пропагандою ця брехня зазнала незначних змін. Його найбільш поширена сьогодні версія свідчить, що Німеччина віроломно і без оголошення війни напала на СРСР. Але також у своєму виступі Молотов сказав, що посол Шуленбург вранці зробив заяву від імені свого уряду про те, що німецький уряд вирішив виступити з війною проти СРСР у зв'язку із зосередженням частин Червоної армії біля східного німецького кордону. Про цю частину виступу Молотова нинішні адепти цієї брехні вважають за потрібне не згадувати.
Є ще один цікавий момент, що стосується цієї історії. Журналіст Чуєв спілкувався з Молотовим. Останній розповів, що насправді фон Шуленбург ще вночі намагався пробитися до Сталіна. Але його не впускали до радянського вождя. Сталін чекав, коли Гітлер нападе, щоб заявити, що оголошення війни не було. О 4-й годині ранку 22 червня радянського делегата у Берліні Деканозова викликали до керівника німецького МЗС Рібентропа. Із запису їхньої розмови. Імперський міністр закордонних справ почав розмову з зауваження, що вороже ставлення радянського уряду до Німеччини і серйозна загроза, яку Німеччина бачить у концентрації російських військ на східному кордоні Німеччини, змусили Рейх прийняти військові контрзаходи. Деканозов знайде докладний виклад мотивів, які пояснюють німецьку позицію. У меморандумі, що імперський міністр закордонних справ йому вручає. Вручення меморандуму радянському делегату в Берліні, а також заява німецького посла Шуленбурга в Москві та вручення ноти Молотову були актом офіційного оголошення Німеччиною війни СРСР. А тому напад нацистської Німеччини на Радянський Союз супроводжувався не лише оголошенням війни, а й поясненням причин, які змусили його повести себе таким чином. Цим подіям передували неодноразові попередження про приготування Третього Рейху до війни проти СРСР. Ще влітку 40-го року на основі донесень радянського розвідника Яреми було складено доповідну записку для вищого керівництва СРСР про підготовку Німеччини до агресії. Окрім численних попереджень з боку розвідки, інформація також надходила від західних держав, але сприймалася у Кремлі як намір посварити СРСР із Німеччиною. Безпосередньо перед наступом солдати Вермахту дезертували. Переходили німецько-радянський кордон і повідомляли радянським військовим про напад на СРСР. Різні дослідники називають різну кількість таких попереджень. Від кількох десятків до кількох сотень. До Києва, Мінська та Москви, починаючи з квітня 41-го року, надходила інформація про військові приготування та концентрацію військ на німецько-радянському кордоні. Тільки протягом останніх 10 днів перед нацистською агресією СРСР отримав майже 50 різних розвідданих, які називали відносно точну дату ворожого наступу. Одним із таких документів є опублікована архівом СБУ у червні 2013 року доповідна записка секретареві КПБУ Хрущову про концентрацію німецьких військ у прикордонних районах СРСР. Документ варто процитувати. Німецькі солдати з окупованих країн – Франції, Норвегії та Данії, які прибули до прикордонної смуги, поширюють чутки, що командування німецької армії має намір захопити Західну Україну, відрізавши її клином з боку Рава Руська та Румунії, на Львів. Наступ німецьких військ проти Радянського Союзу має розпочатися після закінчення дощів, як тільки встановиться погода. Як бачимо, Мешик подавав Хрущову інформацію про можливий наступ разом із відомостями. І наступ на СРСР почався насправді. Через 5 тижнів після написання цієї доповідної записки. Раптово? Звичайно, ні. Згідно з інформацією від Радінформбюро, радянські війська від початку війни тільки й робили, що наступали. А німці зазнавали просто неймовірних втрат. При цьому люди, яким не пощастило опинитися у місцях воєнних дій, все чудово розуміли. Про взяття радянських міст гітлерівцями теж намагалися замовчувати. Воно й зрозуміло. Радянські громадяни від негативу могли легко впасти духом, що, м'яко кажучи, небажано. Типовий приклад із Мінськом. Німці взяли місто 28 червня 41-го року. Радінформбюро 29-го числа стверджувало, що з містом все гаразд. Нібито радянські війська героїчними зусиллями зупинили наступ німців. 3 червня ще говорилося, що точаться бої на Мінському напрямку. А про здачу міста так і не розповіли. Приклад про втрати. Повідомлялося, що в перші дні війни було втрачено трохи більше, ніж 300 літаків. Розписувалося все так, що гітлерівці розбомбили аеродроми. Насправді радянські льотчики піднімали літаки в небо і там зазнавали поразок. Усього було знищено близько 1200 літаків.
Німці тоді повідомляли достовірні відомості про втрати СРСР у війні. Радінформбюро мовило щось близьке до наступного. Не треба вірити фашистам. Вони брешуть, перебільшуючи. Це все для того, щоб зламати наш дух. Паралелі між брехнею Радянського Союзу, своїм громадянам і сучасної Росії вражають своєю схожістю та систематичністю. У обох випадках ми спостерігаємо використання інформаційних технологій та пропаганди для контролю суспільної думки і підтримки влади. В Радянському Союзі брехня та дезінформація стали інструментом збереження політичного контролю з моменту його заснування. Один із найбільш відомих прикладів – це приховування правди про Голодомор, коли мільйони українців померли від голоду, а радянська влада заперечувала сам факт трагедії, називаючи будь-які згадки про голод антирадянською пропагандою. Ще один яскравий приклад – приховування масштабів репресій під час сталінського терору, коли сотні тисяч людей були заарештовані, депортовані або страчені без належного судового процесу. Сучасна Росія, спадкоємиця Радянського Союзу, використовує схожі методи для маніпуляції суспільною думкою. Під час анексії Криму у 2014 році російська пропаганда активно поширювала неправдиві повідомлення про те, що жителі Криму нібито масово підтримують приєднання до Росії. Крім того, широко розповсюджувалася дезінформація про нібито загрозу з боку України для російськомовного населення півострова, що виправдовувало російське військове втручання. Схожість методів брехні та дезінформації в Радянському Союзі та сучасній Росії також виявляється в спробах створення альтернативної реальності. Радянська влада створювала міф про радянське диво, де всі громадяни мали рівні можливості і права, а країна постійно процвітала. Реальність, однак, була зовсім іншою. Економічні труднощі, дефіцит товарів, корупція та репресії були невід'ємною частиною життя. Сучасна Росія використовує подібні методи, створюючи образ великої держави, яка протистоїть ворожому Заходу та захищає традиційні цінності. Водночас, реальні проблеми, як завжди, замовчуються. Інший аспект, який об'єднує радянську та сучасну російську брехню – це контроль над засобами масової інформації. В Радянському Союзі існувала жорстка цензура, яка не дозволяла поширювати будь-яку інформацію, що могла би підірвати авторитет влади. Сучасна Росія також контролює основні медіаресурси, забезпечуючи трансляцію лише тих повідомлень, які відповідають офіційній лінії Кремля. Незалежні журналісти та видання піддаються тиску і переслідуванням. Таким чином, брехня як інструмент управління та контролю є спільною рисою як Радянського Союзу, так і сучасної Росії. Використання дезінформації, створення альтернативної реальності та контроль над засобами масової інформації залишаються ключовими методами збереження політичної влади. В умовах сучасного інформаційного суспільства ці методи лише вдосконалюються та набувають нових форм, але їхня сутність залишається незмінною. Маніпуляція свідомістю людей з метою підтримки статус-кво та запобігання будь-яким змінам, що могли б загрожувати існуючій владі –